Вітаю, ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Сьогодні вранці було знято обмеження руху вантажного та громадського транспорту на автодорозі Н01 Київ-Знам'янка. Залишається обмеження на автодорозі Н08 Бориспіль-Запоріжжя-Маріуполь у зв'язку із ситуацією у сусідній Полтавській області. Минулої доби на дорогах області працювало близько 100 одиниць спецтехніки для очистки від снігу та обробки покриття протижилетним матеріалом, якого було витрачено близько 700 тонн. Вранці сьогодні було знято обмеження на рух вантажного та громадського транспорту на автодорозі Н01 Київ-Знам'янка. Залишається обмеження на рух вантажного та громадського транспорту на автодорозі Н08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь у зв'язку з ситуацією у сусідній Полтавській області. Доброчинний концерт відбувся у Черкаському музичному училищі імені Семена Гулака Артемовського. Студенти, учні, викладачі співали та грали на музичних інструментах, аби зібрати кошти для купівлі комп'ютерного стільця 12-річному Артему Риженку. Хлопчику діагностували затримку психомовного розвитку. Про благодійність напередодні Нового року розповість Тетяна Рева. Це студентки Діана Косюмова та Катерина Чирун готуються до виходу на сцену. На концерті дівчата ведучі. Діана розповідає, разом із викладачами допомагала залучати до заходу спонсорів. Ходила, дізнавалася про спонсорів, хто може. Беру участь, тому що це благодійний концерт, він спрямований на дітей, батьків, які в АТО служать, і тому це дуже важливо, адже дуже важливо піклуватися про таких людей, бо зараз їм нема про кого піклуватися про них, тому я вважаю, що це як наш обов'язок. Учениця музичної школи Антоніна Лещенко на концерті виконуватиме колядку «Тиха ніч». У доброчинних заходах дівчинка участь братиме втретє, розповідає, колядку вчила місяць. Важливо, щоб допомогти іншим дітям, які теж хочуть жити так, як ми, і мати те, що їм потрібно. Концерт розпочинається щедрівкою виконання вокального ансамблю «Катіамо». Свої таланти студенти музичного училища, учні мистецьких шкіл, викладачі та запрошені гості демонстрували черкасцям, аби назбирати кошти для золотоністя Артема Риженка, батько якого помер під час бойового чергування у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Спрямований він на те, щоб допомогти хлопчику. Дитина має затримку психомовного розвитку через лікарську помилку при пологах. Хлопчик дуже милий, він намагається допомагати мамі в усьому, але зрозуміло, що мама сама не може витягти всі потреби і дитини, і взагалі сім'ї. І от сьогодні дітки своїм мистецтвом, своєю творчістю, вони роблять внесок в оцю благодійність. Зі слів викладачки Черкаського музичного училища Євгенії Марчук, захід організовано напередодні новорічних свят, аби об'єднати черкасців заради доброчинності. То це допомога дітям загиблих героїв. І от, власне, це є допомога від дітей дітям. От об'єднання зусиль заради гарної справи. Прошу вас, студентів, що буде такий от концерт, хто хоче взяти участь, ніхто не відмовляв. От за такої адекватної якоїсь причини, от ніхто не відмовляв, навпаки, зверталися, ми хочемо виступити, долучитися до цієї події. За отримані від концерту кошти організатори планують купити Артему комп'ютерного стільця та планшет, про який мріє хлопець. Мамі є потреба придбати йому стілець для роботи за комп'ютером, а дитина страшенно хоче планшет, який мама собі дозволити не може. І от сьогодні дітки, студенти училища, будуть дарувати своє мистецтво і долучаються до такої благодійної акції. Тетяна Рева, Сергій Єфімов, новини. Українці розпочали виготовляти паперові човни на підтримку військових моряків, захоплених у Керченській протоці. Долучитись пропонують і черкащанам. Для цього у мережі потрібно опублікувати світлини змайстрованих кораблів із назвами захоплених Росією кораблів «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу» під хештегом «Save Ukrainian Seamen». Нагадаємо, у полоні перебувають двоє черкащан. Рейдовим буксиром «Яникапу» командував смілянин Олег Хмельничук. На борту малого броньованого артилерійського катера «Нікополь» перебував старшина Владислав Костишин. Хлопець родом із Христинівського району.
І наразі це вся інформація. Більше о 8:30. Тоді побачимось.